Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Привіт, друзі! Твій день, Влад, яма, Ірина Ванникова. Завтра чорна п'ятниця, день шалених знижок, але говоримо ми вже про це сьогодні, тому що хочемо разом з вами з'ясувати, як правильно завтра пошопитися, як не нарватися на шахраїв. Виявляється, є знижки від уже знижок, і таке буває, як знайти найкращі знижки. Ну і врешті-врешт, ви знаєте, що за кордоном це дуже популярний день, і ну ніби магазини просто ламаються від черг, а от в Україні з недовірою ставляться до чорної п'ятниці. Чому у нас така недовіра і дійсно, як правильно пошопитися? Будемо з'ясовувати це з Юлією і з Юлією Гроскрайц. Це комерційна директорка найбільшої в Україні модної онлайн-платформи. Уявіть, на її сайті понад 2 мільйони різних товарів, а у чорну п'ятницю за одну хвилину здійснюється 210 покупок. Юлю, запрошуємо до нас поближче. Доброго дня! Добрий день, Юля. Цікаво розібратися. Так. Насправді. Вітаємо. Привіт вам. Будь ласка. Скажіть, чи насправді це найгарячіший день в році на вашій платформі, принаймні? Да, это самый горячий день, и мы на самом деле готовимся к этому очень серьезно и готовимся весь год. Ага. Да, для нас это как вот спортсмены тренируются, и потом Олимпийские игры, вот это вот тот день, в который все случается, и мы, ну, очень серйозно к этому подходим. Наскільки більше купують порівняно зі звичайним днем або з вихідним днем? Намного більше, тому що клієнти теж ждуть этого дня, вони готуються, вони ожидають і бачать анонси того, що будуть класні ціни на площадці. Собственно говоря, вони збирають свої гроші, збирають себе, вибирають товар заблаговременно і далі вже в цей день просипаються в 6 утра і починають покупати. Ну, дійсно, чорна п'ятниця – це такий знаменитий день в календарі. І ясно, що народна творчість в чорну п'ятницю просто вибухає мемами. Давайте подивимося, що українці про це думають. Так, твоє враження лиця, коли знову прийшла смс, скидки. Так, чорна п'ятниця, зараз обмінюю. Я тебе потім перепишу. Розповідаю, чесно, з мінус там. Так. Скептично відноситься. Юля, ми бачимо, да, що українці доволі скептично ставляться до знижок, особливо в чорну п'ятницю. Звідки така недовіра в нас? Ну, я думаю, что, может быть, действительно какие-то недобросовестные площадки или магазины повышают цены перед Черной пятницей и потом якобы делают фиктивную скидку для того, чтобы все-таки поучаствовать вот на этой волне, когда все люди покупают и ждут эту скидку. Вот. Я думаю, что из-за этого. Но, опять же, тут, наверное, от площадки к площадке это все дело зависит. Мы, допустим, очень сильно контролируем цену. И я могу прогарантировать, допустим, что на нашей площадке действительно честная цена. Потому что мы смотрим, готовимся, и никаких повышений цен перед самой распродажей быть не может, потому что это в конечном итоге, ну, как бы, площадка себе же хуже сделает. Ну, это, так, ну, как бы, нечестно, а нечестно поступать. И просто втратить своего покупца. Да. А какие знижки у вас вот, реально, вид и до, просто в цифрах? От 10 до 90 ми 90. Работаем, да, до чесних 90, тому що ми працюємо в направлении моди, а з модою здесь немножко на самом деле полегче, чем з другими категоріями товарів, тому що товар міняється від сезону к сезону, і, ну, как бы, если товар уже предыдущего сезона, то производителям все-таки хочется его продать, и поэтому они дают честные скидки до 90. Краще щось або нічого. Але от історія в тому, що цього року українці купуватимуть менше речей на чорну п'ятницю, аніж, наприклад, торік. І якщо в 2020-му 35% людей планували робити закупи, то цьогоріч лише 30%. І це такі дані свіжого соціологічного опитування. А от що саме українці мріють придбати в цей день по знижці, про це дізнавала журналістка «Сніданку з 1+1» Людмила Руденко. Знайомтеся. Це Віка, і вона нещодавно переїхала у столицю з села. В селі бувають знижки на чорну п'ятницю? Тут можна макарон купити за 20 гривень, то там і 36, і 40.
До знижок дівчина дуже пильно ставиться. По телевізору, по ТСН теж показували, значить, за тиждень до Чорної п'ятниці дивиться диван 24 тисячі. Приходив він на Чорну п'ятницю, а він 28 став. Це нормально? Тому й плани у Віки на цей день шалених знижок не наполеонівські. Цього року поки планів немає. Чого? Зарплата не прийде ще до того времени. А Олексію зарплата приходить раніше. Завтра зарплата, побачимо. Хлопець навчався у Сінгапурі і там частенько скуплявся у Чорну п'ятницю. Там все в нормальному вигляді. Все почесно? Все почесно. Високі знижки? Високі. Якщо написано 50%, то там 50% реальних. У нас 50% в позитивну сторону, в плюс. А це Настя. Мені 28 і я практикуючий стиліст. І вона увесь рік купує речі. І в неї вже стартувала Чорна п'ятниця. Зараз я купила спортивний костюм і отакі лофери. Сьогодні? Так, да, це сьогодні. Вже одягнули? Так. Ну, такі лофери шкіряні коштують 2000. Ну, я не знаю, мені здається, по нормальній ціні вони коштують 4-5. Як правильно полювати на знижки у Чорну п'ятницю, розпитаємо комерційну директорку найбільшого в Україні модного маркетплейсу Юлію Гроскрайц. Ну що ж, друзі, ми готуємося до Чорної п'ятниці. І як завтра шопитися максимально вигідно, говоримо з Юлією Гроскрайц, комерційною директоркою найбільшої модної онлайн-платформи. Юля, от конкретні поради, як максимально вигідно скупитися зараз? На самом деле, к этому, наверное, лучше было готовиться немножко заранее, для того, чтобы выбрать те товары, которые хочется, и прям самым первым успеть их купить, потому что спрос будет большой, людей очень много будет заходить на платформу, и можно, в общем-то, и не успеть купить что-то. На будущее, в дальнейшие периоды, я бы рекомендовала выбирать заранее товары, которые нравятся, добавлять их в лист желаний и следить за изменением цены, потому что, когда цена изменяется на такие товары, которые ты, в общем, хочешь приобрести, приходит уведомление, и можно быстренько пойти и товары купить. Но поскольку завтра уже неминуемо наступит в ближайшее время, то совет такой — встать пораньше и фильтрами себе выбрать те вещи, которые хочется, и, собственно говоря, купить. Як думаєте, все ж таки більш вигідно в інтернеті купувати чи в магазині саме завтра? Мне лично кажется, что намного выгоднее покупать в интернете. Почему? Потому что для того, чтобы в магазине это купить, нужно очень много времени. Допустим, тебе нужна, я не знаю, белая футболка или там красная кофта. Тебе нужно оббежать эти все магазины, как-то умудриться сравнить цены. Ну, в общем, это очень тяжело. В интернете это все проще. Выбрал себе товар, который ты хочешь, фильтруй по цене, по бренду. Все очень удобно и прозрачно. Юль, а как не потрапити на онлайн-шахраїв? Какое мошенничество может быть в онлайне? Тебе или товар не отправят, или деньги не вернут, если ты товар вернул, в общем-то. Поэтому моя рекомендация — все-таки выбирать платформы, которые известные, крупные, которые заботятся о своих клиентах, и для них имидж – это очень важно. Собственно говоря, тогда вероятность какого-то мошенничества, она минимальная. Ну и опять же, на многих, ну не на многих, а вот в частности на нашей платформе есть возможность заказать товар, пойти его примерить, и то, что, допустим, не нравится, вернуть, и тогда деньги вернутся в течение там буквально 5 минут. Все очень удобно и даже без каких-либо рисков для покупателя. Юль, героїня нашого сюжету розповідала, що в неї Чорна п'ятниця вже настала ще тиждень назад. Тобто знижки, по суті, починаються заздалегідь чи саме от в Чорну п'ятницю вал цих знижок? Знижки-знижки. В принципі, багато магазини, наші в тому числі, почали вот этот період Чорної п'ятниці немножко зарані. Чорний тиждень. Так, практично так. И мы потихоньку определенные категории, определенные предложения показывали, но наибольшее предложение, самые хорошие цены, самые низкие цены, самые высокие скидки все-таки будут завтра. Ми сьогодні проводимо вайбер-опитування з приводу того, скільки українці готові витрачати в Чорну п'ятницю. Давайте подивимося результати, а ви, якщо можна, прокоментуєте. Да. Порівняйте з тим, скільки витрачають у вас, наприклад. Так, наскільки українці шопоголіки? Ну, зовсім не шопоголіки, подивіться. Ноль. Ноль, мені здається, на нашій платформі ще чоловік не бував ніколи, тому що
Если бы был, то уже, наверное, какая-то цифра была другая. Ага. Но я так смотрю, что 1000 и не планирую, да? Ну, бачите, 69%. 12% взагалі не рахують. Просто пікнув картку і пішов далі. Так. Всього 12% тримка. Скільки внесу? Да. Ну, заощадливі українці нація, треба сказати. Да. Не готові витрачати і тримкати невідомо на що і на знижка гроші, так чи інакше. Ну, цікаво. Я можу прокоментувати тот сегмент, який до 1000 готов подати, в принципі, на... Беря во внимание те скидки, которые есть сейчас, то на 1000 можно, в принципе, полноценно одеться. Якщо зі знижкою 90, то ти витрачаєш 1000, а уявляєш, що міг би витратити 10 000. Да, так, ну, і є. Непогано. Непогано. Ну, цікаво. Тобто ти все одно економиш кошти в чорну п'ятницю. Звісно. Якщо ти слідкуєш за цим, але все одно, ну, типу, до закупівель треба системно підходити, я правильно розумію. Не увірватися в онлайн цього дня, менше емоцій, більше прагматизму, так? Угу. Ну, гроші завжди люблять прагматизм. Дякуємо вам за поради, дякуємо, ну, ніби за корисну інформацію. З нами в студії була комерційна директорка найбільшої в Україні модної онлайн-платформи Юлія Гросс-Крайц із порадами, як краще робити покупки завтра, в чорну п'ятницю.